71 рік від того пам'ятного дня 1945 року. Але й сьогодні подвиги і бойові звитяги захисників і визволителів є невичерпною енергією патріотизму і прикладом служіння своєму народу. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто брав участь у цій війні, але найбільше складаємо шану і повагу до учасників бойових дій, які вижили у горнилі цієї війни. Сьогодні я хочу вклонитися низько вам, шановні ветерани, адже завдяки вашим розповідям, розповідям наших дідусів та бабусь, ми знаємо, що таке жахіття війни. Ми знаємо, що таке героїчні вчинки. Героями не народжуються, героями стають. Слава Україні! Сьогодні народ України пам'ятає ось все і хоче застережити, щоб на дальший час людей поважали і всіх, які відстояли цю силу волі і патріотизму на нашій незалежній українській землі. Україні поважати добра, злагоди і щастя, великого здоров'я на довгі роки життя.